Наш працівник Артем Заїка, слідчий слідчого управління, знаходячись поза службою, помітив ситуацію, в якій жінці нанесли тілесні ушкодження, і зловмисник почав тікати. Артем Заїка кинувся наздоганяти зловмисника та разом із чоловіком потерпілої вдалося затримати. Артем вибив ніж та утримував підозрюваного до приїзду слідчої оперативної групи. Затриманим чоловіком виявився 62-річний місцевий мешканець, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за хуліганські дії, а також розбійні напади. Наразі його затримано, обрано запобіжний захід тримання під вартою та повідомлено про підозру у вчиненні закінченого замаху на вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 15 років.